Так, а я нагадую, що наш інформаційний вечір триває. Тема у нас важлива, цікава. До мене вже приєднався мій колега Мікіта Міхальов. От бачиш, не пройшло 20 хвилин, як я вже знову поруч з тобою. Так, і в нас вже є гість, друзі, це Андрій Коболєв, голова НАК «Нафтогазу України». Вечір добрий, пане Андрію. Питань до вас дуже багато, будемо намагатися поставити всі. Пане Андрію, пропоную почати з плюс-мінус останнього. Очолює міністра енергетики та захисту навколишнього довкілля. Так, Олексій Оржель, він відповідав нашій колезі Вікторії Милосвітній на питання от стосовно НАК «Нафтогазу», так, по тій компенсації. Я хотів безпосередньо у вас дізнатись. От ті гроші, які, ну, сплатили вже, так, наперед, я так розумію, споживачі, і які казали будуть повернуті, вони як? Живими грошима будуть повернуті, чи просто у графу, ну, переплата вони перейдуть, і потім уже там наступний місяць чи два люди просто безкоштовно будуть газ отримувати? Так, чи сезон? Ми плануємо повернення як живими грошима, але якщо хтось хоче, зможе зарахувати цю суму на майбутні періоди. Тобто вибір буде? Це буде зроблено на кінець опалювального сезону. Це буде залежати від вибору як споживача, так і дій конкретного газбуту. Тому що «Нафтогаз», на жаль, дуже мало продає газ напряму кінцевому споживачу. Угу. І умови, на яких газбут продавав газ населенню, вони будуть впливати. Але та домовленість, яка є між «Нафтогазом» та учасниками ринку, що гроші можуть бути повернуті в живому вигляді на кінець сезону. Не боїтеся, що зменшаться платежі, бо люди будуть думати, на що платити, якщо потім перерахують, я вже там навесні і заплачу за все. І отримаємо ми. Знаєте, з нашим досвідом населення України – це дуже дисципліновані клієнти. Насправді. І я думаю, що всі чудово розуміють, що відбувається. Більш того, ті клієнти, які влітку купили газ про запас, це, мабуть, найбільш свідома категорія, які розуміли, що існує ризик підняття ціни, а він був дуже великий. Він був точно більше, ніж 50%. Угу. Ціна могла піти і за 10, за 12, за 15 тисяч гривень. І вони зробили правильний, ринковий, продуманий крок. Вони фактично себе застрахували. І той факт, що відбулось підписання контрактів, європейський ринок перенасичений газом, але саме головне, уряд прийняв рішення зменшити ціну, змінити цінове регулювання. Ми в «Нафтогазі» вважали, що точка зору однієї з цінностей, яку проповідує наша компанія, це справедливість, це неправильно карати тих людей, які були сумлінні, які думали про майбутнє, які вирішили підстрахуватися, і які зараз могли б переплачувати порівняно з новою ціною, яку встановив уряд. А ця нова ціна, вона в збиток «Нафтогазу» не буде? Новий ринок газу і модель ринку газу передбачає, що газ торгується по тій ціні, яка встановлюється балансом попиту та пропозиції. І тому питання, за якою ціною імпортував газ «Нафтогаз», чи будь-який інший приватний трейдер, ринку не цікаве. Угу. Якщо ми запускаємо ринок, то ми працюємо з ринком до кінця. Яка ринкова ціна? По такій ціні продається газ. Витрати газової компанії на придбання газу не повинні впливати на її бажання продавати газ через місяць, через два, через три, через півроку. Ця ціна визначається ринком. Це дефініція ефективного, справедливого ринку. Слухайте, пан Оржель так оптимістично сказав, що в лютому ще може впасти ціна. Ви розділяєте його оптимізм? Дуже обережним, тому що ринок річ є непередбачувана і може піднятися, може впасти. Поки що ми дійсно бачимо тенденцію на зниження. Але це не означає, що, наприклад, всередині лютого не відбудеться якась там, наприклад, температурна криза в Європі, як це було, наприклад, в березні 2018 року, коли на території більшої частини Європи температура впала до мінус 15, мінус 20 градусів і трималась певний період часу. І ціна на газ дуже сильно виросла. Або курс долара виросте. Або курс долара виросте. Є багато факторів, які можуть вплинути. Тому, дивіться, тут важливий момент. Зараз добре, але може бути дуже боляче. В грудні була запропонована ціна, яка фіксує ціну на перший квартал цього року. Так. Вона була запропонована відносно пізно, тому що тільки прийшов новий уряд, ми тільки з ними це узгодили. Більшість населення мало відносно небагато часу погодитись на ту ціну. Тому було прийнято рішення цю ціну розповсюдити автоматично, з розумінням того, що вона може бути переглянута в січні цього року. Що й було зроблено. Що планує зробити «Нафтогаз»?
Ми плануємо найближчим часом запустити ще один продукт на ринок, який буде тим самим форвардом, тобто коли ціна буде фіксуватись, наприклад, до кінця березня цього року. Тобто я зможу умовно от зараз, наприклад, да, купити по цьому форварду по ціні оплатити, X, яка б вона не була. Угу. І незважаючи на те, як коливається ринок, якщо клієнт обрав такий варіант, це його вибір, свідомий вибір, він зможе себе застрахувати від будь-яких коливань ціни. За на моє глибоке переконання, модель чистого ринку для всіх, хто не обирає варіант страхування, і опція застрахувати себе по фіксованій ціні, це найбільш така, ну, доречна та доведена в Європі модель, яка дозволяє споживачу самому робити вибір, що він хоче – ризикувати чи фіксувати. Пане Андрію, от наші журналісти, вони запитали в українців, скільки вони платять за газ, та яку ціну вони вважають нормальною за блакитне паливо. От давайте подивимося, які відповіді ми отримали від киян. Хоч тепло на вулиці, ну, тисячу більше, 1160, допустимо, на двохкімнатну квартиру. 1100 гривень. Це за яку квадратуру? За 60 квадратів. Дорого, дорого. Це тому, що у нас счетчика нет на домі. І у нас вважають якийсь там загальний об'єм. Так, скільки ви готові платити? До 1000. З нашими зарплатами і цінами до 1000. Я не знаю, у мене жена платить. Моє діло – гроші віддати. Можу сказати, за отоплення менше гривень на 250-300, чим прошлый місяць. Мені кажется, можна було б ще менше платити. Дорого, якщо дорого, ми пенсія 2000, і син небагато заробляє. Я всю пенсію віддаю. Дуже дорого. Вот это два чоловіка, і знаєш, що дорого дуже. Поэтому оно не по карману. Не по карману. Все-таки можна було б, щоб Україна как-то немножко прийшла в норму. Дуже багато. У мене трьохкімнатна квартира, так 2500 всього, около 3000. Отож, у нас у студії Андрій Коболєв, голова правління НАК «Нафтогаз України». Пане Андрію, можна прокоментувати? Так, можете прокоментувати і заодно сказати, а скільки напряму, от, все ж таки, у вас не облгази, так, а скільки напряму от, українці саме, домогосподарства купують у «Нафтогазу», тут, якщо є такі. Момент, ви показали тільки що сюжет про те, скільки платять в місті Києві. Так. Я впевнений, що або всі, або майже всі люди, про яких тільки що показували сюжет, вони платять не за газ. Вони сплачують рахунок за тепло. За опалення. Це трохи інша річ. Ми не постачаємо тепло. Тепло, тарифи – це київська міська влада, Київтеплоенерго, пан Кличко. Ну, міста, але в принципі, отримав управління. 80% – це ціна газу. Це не зовсім так. Це по-перше. По-друге, кожен тепловик сам визначає разом з мером і з регулятором, якщо регулятор регулює ціну. Тому там ціна газу є тільки компонентом, але не самим головним компонентом. Сам головним компонентом рахунку цих споживачів, і там була жінка, яка дуже коректно сказала, вона була третьою з виступаючих, і вона сказала, що в неї немає лічильника, і вона сплачує, здається, 1300 гривень за якийсь великий обсяг. Вона абсолютно права. Окрім ціни газу, набагато важливішим компонентом нестерильного опалення є, за який метраж, як ви сплачуєте. І тут Київ насправді дуже відстає від європейських міст. Ми порівнювали споживання в квартирах, в будинку, де стоїть так зване ІТП, індивідуальний тепловий пункт, і де його немає. Угу. Різниця в 2-3 рази. Що таке ІТП? ІТП – це коли зараз тепло на вулиці, ця система починає відбирати менше тепла. І споживачі цього будинку оплачують набагато менший тариф, тому що в них стоїть лічильник, і обсяг споживання визначається коректно. Якщо у вас є стара труба, де спалюється багато газу, тепло поступає до вас, у вас немає лічильника. Це все розраховується за певним алгоритмом, який часто викликає питання в нас самих. У вас рахунок буде величезний. Тому ми в «Нафтогазі» проводили експеримент. Працівникам наших службових будинків, багатоповерхових, багатоквартирних, ми міняли систему опалення і ставили ІТП. Це багато є прикладів в різних куточках України. Скільки зекономили? Як мінімум 60%. Скажіть, а як «Нафтогаз» може розуміти, скільки газу йде на споживання населенням, якщо у нас не всі домогосподарства обладнані тими ж самими лічильниками? Більшість домогосподарств, які споживають газ для опалення, вони лічильники мають.
Лічильники... От у мене немає. Ну, а в мене є. І у мене немає, ви 50. Зараз кажете, а чому вони встановили? Секунду. Що... Ви споживаєте газ для опалення? Для опалення ні. Ось, так дивіться, це ж важливо, послуг, важливо так, тут дивитися. Газовий бізнес весь в нюансах. Ага. Ви споживаєте газ, мабуть, на приготування їжі. Так. І вас, більшість людей, які споживають газ на приготування їжі, вони потребують газ за нормами. Ми дуже підтримуємо встановлення лічильників, але це, знову ж таки, не наша відповідальність, ми не можемо цього робити. Труба, облгаз, споживач. Це відносини між споживачем і облгазом. І ми з задоволенням би побачили, якби і споживачі, і облгази домовилися і поставили лічильники. Або за кошти уряду, або за кошти держави, або за кошти облгазу, або за кошти тарифу, чи як там буде визначено. Тому це трохи інша ситуація. Зрозуміло. Але повертаючись до опалення, я якраз вважаю, що для всієї України, для будь-якого українця, дуже важливо, що ми перейшли не тільки на європейську модель ціноутворення, а на європейську модель споживання газу. Коли є лічильник, коли є регулятор обсягу споживання, коли є утеплені вікна, коли є температура, яка коректна, яка мінімізує витрати. Що таке рахунок? Це в кінцевому рахунку обсяг і тариф. Тариф можна регулювати в обмеженій частині, ви абсолютно праві. Ціна газу ринкова, тільки певну частину можна регулювати, але обсяг можна регулювати в рази. Це доводить наш досвід на Нафтогазі. І тому, якщо ми дійсно хочемо зменшувати рахунки, нам в першу чергу потрібно зменшувати обсяг споживання. Так працює вся Європа, в цьому немає жодного секрету. Так, це відповідь на риторичне питання від нашого глядача. А коли ж ціни на газ та світло стануть нижчими, і чи взагалі платити? Знаєте, ну люди просто отримали платіжки за січень в січні. Платіжки за січень в січні – це дуже дивна ситуація. За грудень, в січні, так. Я сьогодні бачив фейкову платіжку, яку опублікували, і сказали, дивіться, я отримав в січні платіжку за січень. І це виявився фейк. Мені, до речі, сьогодні прийшла платіжка за транспортування газу – 1.74 гривні. От давайте про це поговоримо. З січня українці отримують дві платіжки за газ. Одна квитанція за фактично спожите паливо, друга – за його доставку. Її вартість для кожного споживача визначають окремо. Рахуватимуть таким чином. Спожитий за останній рік обсяг газу розділять на 12 місяців і помножать на спеціальний тариф на доставку. Цей тариф у кожному регіоні різний. Коливається від 28 копійок у Києві до 2 гривень на Львівщині. Оплатити рахунок потрібно до 20-го числа. За кожен день протермінування доведеться сплачувати пеню. За доставку потрібно платити навіть, якщо власники будинку чи квартири газом не користуються. У разі ігнорування рахунків можуть відрізати послугу. І отут нас просто засипали питаннями наші глядачі, тому що пишуть, наприклад, 5 років в будинку ніхто не живе, а прийшов рахунок за транспортування. Потім ще одна людина пише, жінка пише, що 6,5 років тому померла свекруха в будинку. Ніхто не живе, не користуємося навіть комунальними послугами, квитанцію принесли. І от тут таких багато, розумієте? Це до газбутів питання? Конкретно це питання не знаходиться в сфері питання Нафтогазу. Це я тут можу просто як експерт виступити, просто пояснити, як що експерти, це. Поясніть, чи є це питання. Це питання фінансування діяльності облгазів. І це було рішення, яке було прийнято, наскільки я розумію, регулятором. І воно чимось схоже на рішення, якщо пам'ятаєте, коли була фіксована фіксований телефонний зв'язок, то була така концепція, як абонентська плата. Так. Вона сплачувалась кожен місяць. Якщо хтось не платив, то телефон просто відключав. Угу. Користуєшся, не користуєшся. Така модель існує в Європі. Не хочу коментувати, наскільки вона справедлива для України чи несправедлива. Це така концепція. Ну, тут немає, ну, умовно кажучи, якщо ви не живете і не споживаєте, вам вона здається справедливою, несправедливою. А якщо ви живете і споживаєте, за рахунок цього у вас рахунок зменшується, а й такі випадки будуть, вона буде здаватися справедливою. Тому це питання вибору нашого законодавства і питання рішення нашого регулятора. Але отримувачем цих коштів є не Нафтогаз, є приватна група компаній, так звані облгази, які, власне кажучи, керують розподільчими газовими мережами. Ну, дивіться,
пише ще одна глядачка нам, що більше 4 років ми опалюємо дровами будинок, квитанції приходять 0 за опалення, однак отримали квитанцію за транспортування газу, де стояла сума 200 гривень. За що ми платимо? Не знаю, не можу коментувати. Знову ж таки, це не бізнес Нафтогазу, тому хто і виставляє які рахунки, облгази, газбути, тут нам коментувати важко. Тоді, пане Андрію, одне питання в мене ще по нашому бліц-інтерв'ю з Олексієм Оржелем. І будемо переходити до іншої теми. От дослівно, міністр енергетики та навколишнього середовища, він сказав, що оці спецзобов'язання, так, ПСО, вони будуть діяти, доки ринок буде не розвинений. Ну, спецзобов'язання, які покладає уряд, так, на НАК «Нафтогаз України». А скільки це, ну, по часу? Ну, це питання років, це питання місяців, це питання десятиліть. Наскільки мені відомо, є меморандум, який було підписано ще попереднім урядом з МВФом, який передбачає, що спеціальні обов'язки повинні повністю бути відмінені з 1 травня поточного року. Тобто ми говоримо ще про, власне кажучи, 3 місяці. Що після 1 травня? Повний ринок. Ще не менше такий поки що план. Повний ринок – це, тобто, ці коливання цін, сьогодні вище, завтра нижче? Не обов'язково. Я якраз пояснював цю модель, яку збирається пропонувати Нафтогаз. Перша, по форвардам, перша, так? Дуже велика зміна, що кожен постачальник, не тільки газбут, зможе постачати населенню газ. І утвориться реальна конкуренція. Вся конкуренція повинна давати справедливу ціну на газ. Ми, як Нафтогаз, в цій конкуренції плануємо пропонувати, як цілком такий волатильний, повністю ринковий продукт, так, коли ціна буде коливатися з ринком, так само пропонувати і форвардні ціни, які будуть фіксовані, наприклад, на квартал або на весь опалювальний сезон. І також ми плануємо пропонувати послуги енергоефективності. Ось три речі, які плануємо робити ми. Поряд з цим ми очікуємо, що і приватні компанії так само вийдуть на цей ринок, окрім газбутів, і будуть пропонувати газ населенню на тих чи інших умовах. Зараз, коли оця формула сьогодні озвучена Оржелем і нова ціна, Нафтогаз втрачає чи заробляє? Бо пан міністр казав, що Нафтогаз купував протягом 4 місяців газ по різних цінах, там мікс ціни, і якщо хтось прорахувався, ну, вибачте, прорахувався. Яка ситуація? Ви знаєте, я тут погоджуюсь з паном міністром в тому сенсі, що те, про що я казав раніше, ринкова ціна, вона така, яка вона є. І якщо трейдер купував дешевше ринкової ціни, він отримує прибуток. Якщо він купував дорожче, він може отримати збиток. Нафтогаз що отримає? Нафтогаз, я поки що коментувати цифру точно не хочу, але в нашому випадку є дуже велика різниця, тому що на нас було покладено обов'язки підготуватись до повного перервання газу. Ми, як компанія, перед грудневими перемовинами з «Газпромом» зробили декілька дуже важливих речей, щоб зробити українську позицію сильною. Однією з таких речей була рекордно велика підземка, рекордно великий обсяг, приблизно 5 мільярдів більше, ніж нам потрібно в стандартному варіанті. Це той обсяг газу, який додатково закачав НАК «Нафтогаз України», щоб у випадку ситуації, яка була в 2009 році, не заморозити Україну, не заморозити Європу, забезпечити газом тих споживачів по фіксованій ціні. Така безпека має певну вартість. І ми, як державна компанія, були зобов'язані це зробити, і ми це зробили. Чи коректно ці витрати рахувати в збитки чи прибутки «Нафтогазу»? Ні, некоректно. Це елемент безпеки. А ось по всьому тому іншому газу, який ми брали просто для того, щоб торгувати і продавати, я думаю, ми отримаємо помірний нормальний прибуток. Пане Андрію, рухаємось далі. Україна забезпечила транзит 2 мільярдів кубометрів російського газу з 1 січня. Про це повідомив голова оператора газотранспортної системи Сергій Макогон. І він зазначив, що Російська Федерація заплатила вдвічі більші обсяги, аніж, в принципі, було перекачено. Згідно з новою угодою про транзит газу, постачальник бронює потужності українських ГТС і платить за заброньовані обсяги, навіть у випадку, якщо не використовує їх повністю. Без зайвого шуму і пилу ми вже транспортували транзитом 2 мільярди кубометрів газу з Російської Федерації в країни ЄС та Молдову. Варто зауважити, що в той самий час ми отримали плату – це 178 мільйонів кубометрів в добу. Це реальний результат підписання нового контракту, який базується на європейських засадах і включає принцип «качай або плати». Отож, пане Андрію, а можете мені пояснити, я не до кінця розумію, а чому «бери або плати», яка нас не влаштовувала, ну, це
було не по європейських умовах, а качай або плати по європейських. Я ні на чию сторону не стою, просто хочу зрозуміти. Ви за кого, за нас чи за Бурія? Я, звісно ж, за нас, але хочеться розуміти, чому... Качай або плати подобається більше, але, знаєте, Газпром не піде до суду. Чому ви вирішили, ну, стали праві? Ну, чому це по європейським правилам? Тому що це кардинально різні види бізнесу. Ага, от і в чому сенс ситуація. Бізнесу транспортування газу, він дуже схожий на бізнес, наприклад, оренди житла. Чи живе орендар, чи не живе, за оренду, як правило, сплачує. От тепер зрозуміло. Да. А ось постачання газу – це постачання товару. Якщо ви його комусь не продали, він у вас є, зберігається, ви можете закачати в підземне сховище і потім комусь ще продати. Тому порівнювати ці речі некоректно. Я знаю, що наші опоненти дуже часто пробували проводити паралелі, що це одне і те саме. Це кардинально різні концепції, і це довів Стокгольмський арбітраж. Слухайте, от стосовно того, що ціна буде орієнтована на хаб TTF, і там з 1 по 22, здається, число. Так. Чому саме так обрали? Чи... Тепер вже формулу саме розбираємо, оці умови, так? Так. І чому ми рахуємо транспортування, доставку газу, якщо фактично газ в українських сховищах? Він вже є. Тому що українські... Чи не виходить, що двічі споживачі заплатять за це? Я поясню. Український ринок є дефіцитним з точки зору імпорту газу. Тобто ми імпортуємо. Нам свого газу не вистачає. Базове правило будь-якого ринку, що ціна на цьому ринку визначається останнім кубометром імпортованого газу. Це базова економічна теорія, з нею дуже важко сперечатись. Там хтось за неї отримав багато премій, так працює у всьому світі. Тому ми повинні прив'язатись до максимально справедливого імпортного індикатору. І з усіх індикаторів уряд та міністерство обрало саме TTF. Чому так було зроблено, мені важко коментувати. Мабуть, тому що TTF є найбільш ліквідним з усім хабом, що означає, що у випадку, коли ціна буде знижуватися, там, скоріше за все, падіння буде найбільшим. Знову ж таки, ніхто не може гарантувати, але найбільш ліквідні хаби, вони, як правило, знижуються більше, ніж інші. Тому така модель, вона дозволяє визначити імпортний паритет. Ви знаєте, от прокоментували, хочете називайте опонентами, хочете експертами, чому саме TTF обрали, можливо, конспірологічна якась версія, але є факт, з 15 січня «Газпром» почав продавати газ на TTF, і оця поява «Газпрому» задаються питанням. Це некоректна інформація, «Газпром» торгує на TTF дуже давно. Ще до того часу, поки газ став хайпом. Тому це неправда. «Газпром» торгує газом і на TTF, і на NCG, і на центральноєвропейському хабі, і навіть на британських хабах. «Газпром» тобто давно конспірологія, торгує. Що «Нафтогаз» нібито через когось, через якогось посередника в «Газпрому» купує ніби там гібридно це прямі поставки, це... Тут не вистачає в цьому цяжку десь коронавірусу, мені здається. Якщо його додати, картина буде більш яскрава. Ні, це неправда, це не так. Що ж, тоді далі рухаємось. До речі, дуже важливо, що ви пояснили от на моє питання так стосовно того, чому от бере або плати, качає або плати. Це різні речі, тому що тут так само багато конспірології от серед опонентів, ну, от різних таборів, так, опозиційних. Тому добре, що розібрались. А далі рухаємось по темі. 5 найбільших газових родовищ держпідприємства «Укргазвидобування» виснажені на 80%. Про це повідомили у прес-службі компанії. Наразі підприємство проводить розвідку нових ділянок. Детальніше у нашому матеріалі. Рівень виснаженості тільки одного з 5 найбільших газових родовищ «Укргазвидобування» ще не сягнув 80%, але близький до неї. Це Яблунівське родовище. Рівень його виснаженості – 79%. Всі інші перетнули цю позначку. Так, Єфремівське та Мелехівське родовища вичерпані на 82%, Шебелинське – на 89%. Найменше запасів газу залишилось у Західно-Хрестищенському. Рівень його виснаженості – 90%. Компанія звітує, інвестують у пошук нових ресурсів. Зокрема, проводиться дорозвідка наявних площ та освоєння нових ділянок. Так, 2019-го компанії вдалося відкрити 3 нових родовища з ресурсною базою понад 2 мільярди кубометрів блакитного палива. Приріст видобувних запасів минулого року склав майже 15 мільярдів кубометрів газу. Пане Андрію, ну, чесно сказати, неприємна інформація, неочікувана. Ну, можливо, для нас, там, як для журналістів, як для українців. А
що з цього виходить? Що не встигаємо ми, не тими темпами проводимо розвідку, не тими темпами видобуток так налагоджуємо. В нас будуть падати власний видобуток газу? Ми працюємо, що власний видобуток не зменшувався. Чи це нам вдасться, це буде залежати від успішності роботи над тими блоками, які «Нафтогаз» нещодавно отримав і отримав ліцензії для їх розробки. Але відповідь на це питання дуже проста. «Нафтогаз» дуже довго тримали на такому нульовому пайку. Нам не давали нові ліцензії, і ми не могли шукати нові родовища. Це було певний період часу, це було яскраво видно з попереднім урядом декілька років. Ми отримали невелику кількість, і тільки влітку цього року були проведені конкурси на менш великі ділянки. Чекайте, тепер проблеми немає. Була програма 2020. Давайте я поясню. Ця програма мала певні умови, за яких вона могла бути реалізована. Однією з головних умов цієї програми був доступ до нових ліцензій, перше. Друге – доступ до нових земельних ділянок, які дозволяють розробляти ці ліцензії. Якщо ви подивитесь на статистику, наприклад, відносин «Укргаздобування» і Полтавської облради, ми отримували одні відмови. Так, там погані відносини. Там просто відмова за відмовою. Коли постійно відмовляють нам в ліцензіях можливості бурити, дуже важко цей газ новий знаходити. До цього «Нафтогаз» активно інвестував в прискорення швидкості відбору старих родовищ. За швидкістю відбору старих родовищ ми краще, ніж середній показник схожих компаній світу. А тільки Полтавою єдиною? Чому тільки от в Полтавську наводите в приклад? Тому що там знаходяться зараз найбільш цікаві і найбільш перспективні нові ділянки. І зараз ця проблема зникла? В Харківській і в Львовській області ділянки більш вивчені, і там перспективи знаходження нових великих родовищ, вони менші, і глибини там більші. Полтавська область нас є набагато більш цікавою. Наприклад, зараз ми проводимо там роботи з того, щоб розпочати буріння на так званий тайтгаз або щільний піщаник. Ми проводимо так само зараз надглибоке буріння в Харківській області. Де саме? Це Щебелинське родовище, ми буримо надглибокий горизонт. Там, де 89% вже... Але це ми йдемо ще нижче, в зону, яка поки що не була досліджена повністю. І ми сподіваємося, що наша гіпотеза, що там є газ, вона виправдається. Часу скільки? Тут треба зрозуміти важливий принцип. Коли у вас є існуюче родовище, в якому вже відібрано 90%, бурити нові свердловини в цьому родовищі економічно недоцільно. Це як доцільно. Недоцільно. Вам потрібно для окупності нової свердловини нові, пристойного розміру, я не говорю про великі, хоча б середнього розміру родовища. Особливо за нової низької ціни на газ. Нагадаю, що коли писалась програма 2020, наше очікування середньої ціни на газ було кардинально вище, ніж та ціна, яка є зараз. І економіка процесу змінилася. Ми компанія, яка серед іншого зобов'язана вести економічно доцільну діяльність. Ми повинні платити дивіденди, наповнювати бюджет. Ми не можемо вкладати 1 гривню, а отримати 90 копійок. Навіть якщо ми отримаємо просто 1 гривню, цього замало, ми повинні отримати гривню, якийсь прибуток, щоб компенсувати вартість капіталу. Ось ця зараз та дилема, з якою наша команда бореться, це знаходження нових економічно доцільних родовищ, які з одного боку дадуть українцям і нам всім газ власного видобутку, а з іншого боку, ми будемо це робити в економічно доцільний спосіб. А тепер до часу, дуже коротко, Алло, геологорозвідка, так, пробурення свердловини, перша викачка, це ж теж не місяці. Це три роки. З моменту ось цього літа ми отримали 4 більш-менш пристойного розміру площини. Угу. Це означає, що 3 роки ми будемо робити сейсміку, будемо робити розвідувальне буріння, і тільки через 3 роки, якщо все буде добре, ми зможемо там видобувати газ. Зрозуміло. Наступне родовище українське, яке буде давати газ, за вашими підрахунками? Поки що не готовий сказати. У нас є певні сподівання, але тут треба дочекатися успішного буріння. Законсервоване родовище Лопушнянське. Є таке? Чув про таке, можливо, є. Тобто не маєте зараз інформації, чи у розробці воно? В нас є багато родовищ, які або сильно виснажені, або по яких свердловини були зупинені через економічну недоцільність. Угу. Протягом останнього року ми провели декілька конкурсів, які виграли великі міжнародні компанії, які зараз
блоковують ці свердловини, розбурюють знову, як правило, це буріння бокових стовбурів. І вони будуть якраз такі родовища розробляти. Коротенько питання. Ви казали, гроші, які перерахував «Газпром», частина з них, одна треть, піде на саме видобуток власне українського газу. Я казав, що така є теоретична можливість, але щодо використання грошей, які отримані від «Газпрому», які зараз знаходяться повністю на рахунках «Нафтогазу», ми чекаємо на дискусію з урядом щодо стратегії «Нафтогазу». І після цього буде прийнято рішення, яким чином ці гроші оптимально можна витратити. Поки що вони всі знаходяться на наших рахунках. І до завершення цієї дискусії, я думаю, було б некоректно нам вирішувати самим питання, як це витрачати. Пане Андрію, не знаю, наскільки коректне питання, але цікавить дуже. Бо переговори «Нафтогаз» з «Газпром» їздить всюди Юрій Вітренко. Нас, як журналістів, цікавить, ви тили захищали? В нас є певний розподіл повноважень, і після зміни в команді «Нафтогазу» Юрій якраз займався в першу чергу арбітражем. Оскільки арбітраж був ключовим елементом дискусії в перемовах з «Газпромом», то на певних стадіях Юрій провів ці перемовини за дорученням і в рамках директив НАК «Нафтогаз України». Ну і, пане Андрію, ми тут весь цей час, в принципі, говорили майже про всі, якщо я не помиляюсь, умови продовження контракту вашого. Два моменти. Ви хочете, щоб контракт з вами був продовжений? Мені цікаво працювати далі, і, звичайно, це дуже цікава робота, яка приносить, зокрема, багато задоволення. Але тут дуже важливо зрозуміти, які будуть нові правила управління державними компаніями. Корпоративна реформа державних компаній попереднім урядом була фактично зупинена, а у випадку «Нафтогазу» певні речі були навіть відмінені, що дуже сильно обмежує можливості компанії по ефективній роботі. Це стосується прийняття банальних рішень. При цьому ніхто не забороняє нам купувати газ на мільярди доларів, але нам там забороняють робити якісь там дивні речі, типу, наприклад, купувати консалтингові послуги. Від нас вимагають погодження якихось там мілких угод на рівні уряду. Це все дуже сильно блокує роботу. Я дуже сподіваюся, що з цим урядом ми зможемо знайти ту модель, яка з одного боку дозволить нам працювати ефективно, приймати рішення вчасно, приймати рішення на тому рівні, який дійсно має компетенцію, а не імітує просто погодження. Ну, давайте приведемо банальний приклад. Фінансовий план «Нафтогазу» – це документ на сотні сторінок. Ми зобов'язані зараз виносити його на Кабінет міністрів. Уявіть собі непрофільного міністра, який повинен за обмежений термін перетравити 200-300 сторінок тексту, я на це витрачаю декілька тижнів, і зі мною працюють 5-6 фахівців, які займаються цим багато років. Тобто, умовно, це пане Андрію, нереально. Якщо вам запропонують, ви погодитесь? Я б також хотів чітко зрозуміти, яким чином нова модель корпоративного управління буде працювати. Тому що це дуже важливо для ефективної роботи «Нафтогазу». Що будете робити, якщо не подовжать контракт? О, в мене багато чудових планів. Тоді, на жаль, будемо завершувати. Так, бо час не гумовий, але ми ще з Аллою спілкувалися з вами. Дякуємо вам, пане Андрію. Дякуємо. Андрій Коболєв, голова НАК «Нафтогаз України», був у студії «Україна-24». До речі, важлива новина, якою, я думаю, можна закінчувати цей інформаційний вечір наш з Аллою. Європейський парламент сьогодні ратифікував угоду про вихід Великобританії з Європейського Союзу. Брекзит. Про це йде мова. Рішення про вихід Великої Британії з ЄС прийняли 621 голосом за. 49 євродепутатів виступили проти, 13 утрималися. Я думаю, що подробиці розкажуть наші колеги з інформаційної служби новин. Обов'язково дочекайтеся. І в наших наступних ефірах будемо так само аналізувати і це питання. Дякуємо вам.